Ми захисники 25-ї повітряно-десантної бригади. З лютого 2022 року ми захистили багато різних ділянок фронту. На даний момент ми знаходимося в стратегічно важливому місті Покровськ, плече до плеча з іншими бригадами, які воюють на цьому напрямку. Для виконання обов'язків нам необхідно мати дуже багато різного обладнання. Це і безпілотники, EcoFlow, Starlink, а також реп-станції. Волонтерські організації, такі як Ukraine Aid Ops, грають дуже важливу роль в цьому. Обладнання, яке вони надають нам, допомагає стримувати позиції на цьому важливому, на цій важливій ділянці фронту. Ми заохочуємо усіх приєднатись та донатити нашій бригаді, а також іншим бригадам і батальйонам, які воюють поруч з нами. Дякую. Слава Україні! Героям слава!